Усім привіт! Усім вітання! Я так рада знову повернутися до вас. Майже після місячної перерви зйомок відео про парфюми я знову тут. До речі, це був дуже інтенсивний час у моєму житті, і я навіть встигла з'їздити на концерт Левів на джипі. Тому якщо вам було би цікаво побачити влог про мою подорож, дайте, будь ласка, знати у коментарях. Але сьогодні я хочу поділитися з вами моїми найулюбленішими парфюмами, які я ношу цього літа. Тому давайте одразу розпочинати. І один з цих ароматів – це новинка від Монталь. Я хочу сказати, що цей аромат Aqua Palma, до речі, він у шикарному флаконі. Я придбала 100 мл саме через цей дизайн. Точно входить в мою топ-п'ятірку найулюбленіших монтальських ароматів. Чому? Ну дивіться, він трішки ностальджі. Пахне дуже гармонічно. Знаєте, монтальські парфюми знатні тим, що вони різкі, вони дуже гучні, але цей парфум дуже збалансований. Він і свіжий, і ароматний, в ньому кремова, пудрова текстура, трішки він і древесний, і навіть є щось фруктове в цій композиції. В нас тут бергамот, кардамон, мандарин та перець, тому в розкритті він досить свіжий, не супер цитрусовий, але такий пряний. Потім він стає більш пудрово-квітковим за рахунок сандалу і рису та туберози, а також у нас тут білий персик. І він саме білий, це не такий насичений, переспілий персик, а він ще не дозрілий, але все ж таки такий трішки водянистий. Знаєте, про що я? Сподіваюся, що так. Шлейф у нього не дуже солодкий, навіть не дивлячись на те, що у нас тут ваніль з бобами тонка в базі. Більш я відчуваю все ж таки чистого мускуси та древесних нот. І він класно розкривається, коли гаряче на вулиці, він дуже приємний. І ношу я його взагалом найчастіше до праці. І він освіжає, тонізує і дуже такий, знаєте, не набридливий, і є в ньому щось з минулого, тому там присутній такий ностальгічний елемент для мене. Тому якщо вас цікавить цей аромат, обов'язково його затестьте, а якщо б вам було побачити цікаве відео про нові монтальські аромати, дайте мені знати. Ну а на цьому ми рухаємося далі до іншого, більш-менш нового аромату, але на цей раз від Celebrity Billie Eilish. Дайте мені, будь ласка, знати у коментарях, що ви думаєте на рахунок її творчості. Може, це не досить коректне питання, але я не дуже полюбляю її пісні і творчість загалом, але я була дуже зацікавлена в її парфюмі. По-перше, бо флакон просто, ну такий, я б сказала, екстравагантний. Та-дам! Так, він в мене є. І Billie Eilish, вона така не мейнстрімовська, не суперсексі, знаєте, як дуже багато інших співачок. Вона така більш глибока, містами навіть депресивна. Тому, ну, побачити такий флакон від неї, я була дуже здивована, бо він прям сексі-сексі. І ноти тут такі досить неочікувані для мене від Billie Eilish, бо по піраміді це точно гурманська композиція. Розкрою вам секрет, це насправді гурманський аромат. Бо в нас тут, дивіться, цукор, червоні ягоди, мандарин. І в розкритті там є така дивна, майже ментолова нотка. Це не м'ята, але є щось таке, знаєте, синтетичне та м'ятно-ментолове в розкритті. Потім він стає супервванільним. Це, знаєте, як розкрити пакетик ваніліну. Ось ці кристали, в них є щось таке синтетичне, і воно начебто і холодне, але водночас дуже солодке. Може, це дивний опис, я не знаю, але в нас тут також є какао, спецієві ноти, троянда, бобетонка, амбра, мускус, древесні ноти, але для мене це цукерка у флаконі часами
Вона хімозна, але мені подобається її носити. Я ношу цей аромат до праці, особливо через це відчуття комфорту, яке він дає, і за рахунок такого, ну, досить відчутного шлейфу, людям теж він подобається, бо це солодкий аромат, а солодкі аромати подобаються загалом багатьом людям. Але якщо ви якраз з тих, які, ну, віддають перевагу освіжаючим, може, одеколонам, слухайте, я просто закохалася у новинку від бренда Paris Monte Carlo. До речі, їх якість – це щось просто найвища полка з якості усієї ніші. Супер класний бренд, дуже вам рекомендую. Якщо би вам було цікаво послухати про їх колекцію, будь ласка, напишіть в коментарях, у мене є багато пробників. Але цей аромат Neroli Mediterraneo, боже, це аромат літа, аромат відпустки десь у Італії, де квітнуть нероли, це такі цитрусові квіти. В нас тут є сицилійський апельсин, калабрійський бергамот з мандарином. Тому так, це точно такий цитрусовий аромат, особливо в розкритті. Потім тут входить в гру Petit Grain. Це така, ну, досить трав'яниста нотка, навіть з трішечки гірким присмаком, але за рахунок неролі та апельсинового квіту. Все ж таки це досить флоральний, але свіжий цитрусовий аромат з імбиром та перцем. Він навіть такий пряний, і мускус тримає його на чисті нотки. Тому це аромат в стилі одеколону, який досить довго тримається і не заважає протягом дня, а навпаки освіжає, що може бути дуже доречно, особливо коли на вулиці жарко. І один з ароматів може в цьому стилі, але зовсім в іншому напрямку. Це новинка від техаського бренду Pearlescent Perfumes під назвою Sunscape. По-перше, мені дуже подобається цей флакон. По-друге, цей аромат один з найцікавіших, який я взагалі коли-небудь тестила, бо перше, неймовірний набір нот. Тут диня, коричневий цукор, лайм, імбир, ладан та сонячні ноти, олібаном, ваніль, солодкий апельсин, бергамот, фіалка та люпін. До речі, чи пахнуть люпіни? Якщо ви коли-небудь їх нюхали, бо я так, вони ростуть у мене в саду, але в них немає аромату, правда ж? Це якась така фентезі-нота в парфюмерії. Дайте мені, будь ласка, знати, чи взагалом існують сорти люпину з відчутним ароматом. Але я хочу вам сказати, що диня, коричневий цукор, лайм, імбир, ладан, сонячні ноти, ваніль, фіалка – о, мій Бог! Це фруктовий аромат 100%. Він сонячний, але є в ньому така, я б сказала, металева солодкість через поєднання лаймом з коричневим цукром. Це не конфетний, це не гурманський, але все ж таки солодкий аромат, який настільки вражає своєю креативністю, і він теж такий сонячний, через це його дуже приємно носити в день, на вулиці, особливо коли сяє сонце, він просто, ну, створює класну позитивну атмосферу. Тому це точно один з моїх найулюбленіших ароматів. Я його ношу, моя мама його носить, ми його усі любимо. Але аромат теж досить креативний, цікавий і не схожий ні на що інше, який я, але носила увечері, не вранку. Це станд від бренду Belle Rebel. Слухайте, по-перше, це теж начебто солодкий аромат, але знову ж таки нетипічний гурманський парфюм в стилі таких орієнтальних, більш важкуватих, спецієвих, пряних ароматів, але він настільки сонячний, настільки живий і веселий. Тут у нас є лабданум з мірою. І це такі базові, глибокі, може навіть важкі ноти, але через ваніль, через, я навіть не знаю що, бо тут є і герані, троянди, він для мене, але не квітковий, є канабіс, але немає цього типового трав'янистого і навіть
часами неприємного присмаку через нього. Є олібаном, але він точно не церковний, гвоздика, але він не супер пряний. І взагалі, я не знаю, як його пояснити, він трішки, зовсім трішечки, нагадує мені мій улюбленіший Love Don't Be Shine від Кіліана. І я його носила увечері, навіть коли я йшла на дискотеку. Боже, я взагалі не та людина, яка ходить до клубів. Можна на пальцях обох рук перерахувати усі мої походи на танці до якогось клубу за все моє життя, але якось цього літа мене дуже спонтанно запросили вночі. Я така, знаєте що, неважливо, що я вже прийняла душ, зняла мейкап і лежу у ліжку, я поїду. І нанесла я саме цей аромат, бо він такий гривий, цікавий, глибокий, неперевершений, загадковий парфюм, не знаю, як його описати, якщо у вас є можливість, обов'язково його затестьте. І допоки ми розмовляємо про дуже такі нестандартні, неочікувані поєднання нот і креативні аромати, давайте ще присвятимо пару хвилин новинці від Quinto Canto. Перше, обожнюю неонові кольори, і цей парфум, який називається PDF, це щось з чимось, я знаю, знаю. Але чекайте, тут морські водорослі з ваніллю, кавою, карамеллю, сіллю, чабрецем, жасміном, миртою, не знаю, як правильно сказати, комарином та кедрою. Боже, це солений, солодкий, флоральний аромат. Тут настільки реалістична нота морських водорослей, що він вас миттєво переносить десь на море, до океану. Мені він так подобається, він освіжає, він дуже тематичний, дуже яскравий і цікавий, бо він трішки металевий за рахунок солі та морських водорослей, але якось тут ось ці начебто різкі та трішки, ну як сказати, нотки, які можуть бути не зовсім комплементарними, вони за рахунок ванілі, болгарської троянди та мускусу, вони якось все ж таки гармонічно округлені. Шлейфовий аромат трішки пудровий, мені цим дуже подобається, і точно літній, такий класний, прям якщо хтось шукає солоний морський аромат, я вам його дуже рекомендую. І цю лінейку від Quinto Canto ви можете, до речі, купити, придбати з вебшопу Save Avantgarde. І в мене навіть є промокод для вас, так що, якщо вам цікаво, то уся корисна інформація буде під цим відео. Ну а ми з вами рухаємося далі до, напевно, що найсильнішого, найміцнішого, найяскравішого та найгучнішого аромату цього літа в моїй колекції, який я ношу безперервно, навіть не тільки я в моєму домі, бо цей аромат, новинка від Галахера, теж з Техасу під назвою Mist of Time, це солодкий, фруктовий і дуже статусний аромат. Чому? Бо в нас тут є апельсиновий цукат з шкірою лайму, кипарис, чорною смородиною, березою, шкірою, тютюном, мінеральними нотками, ваніллю, мускусом та пачулі. Дивіться, в розкритті начебто ви нарізали слайси лайму, щоб додати його до якогось мінерального коктейлю з чорною смородиною, з цукатами. І вийшли увечері на вулицю, де росте кипарис, де дуже ароматно, і ви насолоджуєтеся таким прохолодним, фруктовим, освіжаючим, соковитим коктейлем. Справді, я не жартую, цей аромат дуже насичений, дуже яскравий. І в той самий час шлейф у нього просто космічний, він дуже гучкий, може навіть дещо чоловічий, точно унісекс, але, знаєте, через березу, шкіру, тютюн, пачулі та інші ноти, мені здається, щось є в ньому таке статусне, таке
дороговартовне. Ну, коротше, класний аромат, дуже літній, піднімаючий настрій, компліментарний, людям він страшенно подобається, бо не зауважити його неможливо. Тому дуже рекомендую, якщо у вас є така можливість. А один з теж моїх улюбленців у чорному флаконі, до речі, вже третій сьогодні, це новинка від британського бренду Memoas London під назвою Ego. Слухайте, якщо хтось з вас, ну, раптом любить інжир, то вам він потрібен, бо це, я б сказала, молочний коктейль з інжировим смаком. Тут в нас є косове молоко, лист інжиру, роза, кардамон, тонка, пачулі, амбра та древесні ноти. Але це майже лактоновий, але ну не зовсім, точно кремовий, але все ж таки зелений, свіжий, фруктовий, але не у такому банальному фруктовому стилі аромат. І саме через ось цю кремову текстуру він, мені здається, просто must have на такі літні вечірки, коли ви хочете мати на собі свіжий, може навіть зелений аромат, але щоб він, ну, приносив вам компліменти, щоб люди звертали на вас увагу. Дуже-дуже рекомендую. Я не знаю, просто я, коли я його ношу, він мені завжди піднімає гумор. І я його за це дуже-дуже люблю. Тут начебто немає ванілі, але щось він мені нагадує мій улюблений Ані від Мішани. До речі, якщо ви його не знаєте, то це дуже крутий аромат, його я теж носила, але не так часто, як наступний парфум, який називається Tuberose Overdose. Такий туберозовий передоз. І я хочу вам сказати, що він шикарний. Тут у нас імбир з зеленим яблуком та чорною смородиною на старті. Як ви вже, напевно, зауважили, мені дуже імпонують фруктові аромати цього року. І якщо б вам було цікаво побачити фруктову підбірку ароматів, дайте мені знати. Але, а вже ж у нас тут є не тільки фруктові ноти, а й багато флоральних, бо, ну, тубероза в центрі, але також присутні жасмін самбак, франжипані. Це така літня, екзотична і жовта квітка. А також півонія і тіаре. В базі у нас древесні ноти, праліне, ваніль та амбресеніт. І мені здається, це якась дуже високоякісна мускусна молекула. І цей аромат сексі. Я не знаю, він начебто флоральний, начебто він і фруктовий, але мені він нагадує аскорбінову кислоту. Знаєте, вітамін С, який реально вас стимулює, який вам дає енергію. І мені завжди дуже подобався аромат цих аскорбінок з дитинства. Якщо ви пам'ятаєте, то напишіть мені, чи ви знаєте парфюм з схожим звучанням. Але тут присутня ось ця аскорбінова кислота, вітамін С в поєднанні з квітами, з фруктами. Це дуже оптимістичний літній аромат, тому я його носила досить часто протягом, я не знаю, і вдень, і вночі він такий взяв і пішов. Дуже класний. Наступний аромат – це, напевно, моя ваніль цього літа. Я взагалі дуже люблю інтенсивно ванільні аромати влітку, коли гаряче. Я можу собі уявити, що це не для кожного такий, знаєте, відверто гурманський ванільний аромат влітку, коли гаряче, коли, може, хочеться освіжитися парфюмом. Але я чомусь завжди давала перевагу саме солодким ароматом улітку. І ось ця новинка від Orientica, бренд, який завжди вражає дуже гарною презентацією ароматів під назвою Exotic з їх Art Bellissimo колекції. Це, знову ж таки, феєричний флакон. І всередині у нас неперевершений аромат. Навіть не знаю, де його нанести. Може, прямо ось так? Так, слухайте, дуже стійкий аромат ванільного кокосового молока. У нас тут є мускус
І цей мускус, він супер ванільний. Взагалі це, знаєте, такий ванільний кокосовий батончик, який буде триматися на вас неважливо що. Неважливо, як гаряче на вулиці, неважливо, що ви прийняли душ. Я його в перший раз нанесла на свою піжаму і навіть до сьогодні я можу відчути його аромат. Коли я йду спати, це навіть досить приємно, бо він такий заспокійливий, приємний, дуже-дуже лагідний. І в той самий час літній, може за рахунок кокосу, я не знаю, але є в ньому щось таке відпускно-романтичне, екзотичне. Тому це, напевно, що моя найулюбленіша ваніль року, але цю я носила частіше. Ну, але на цьому давайте підведемо підсумки, і я хочу ще раз розповісти вам, може хтось не знає про цей особливий аромат «Слава Україні! Героям слава!» від канадського інді-парфумера Мета Мелега, який він створив, будучи натхненним силою українського народу, який сражається з російською навалою. І $50 з продажу цього аромату Мета донатить на рахунок українського національного банку. І сам аромат, він про Україну, про квіт липи влітку, тому він такий дуже спокійний, приємний і компліментарний. В базі я відчуваю навіть пудрові нотки, які нагадують мені стиль Герліну, а ось коли ви його наносите, там є навіть трішки такий чайний нюанс, може через саму липу, бо начебто вона і медова, але і зелені чайні нотки також присутні. Тому, якщо ви хочете підтримати Україну, якщо ви хочете такий крутий флакон, зараз він змінив дизайн, бо там, як ви можете побачити, картина Марії Примаченко, але через авторські права він замінив дизайн, але він теж дуже-дуже гарний. І мені дуже приємно, що він нас так підтримує, що він настільки відчайдушно. Один з перших, насправді, в парфюмерній сфері звернув увагу своїх клієнтів на те, що у нас відбувається, тому я дуже-дуже вдячна Мету за його підтримку. Якщо ви хочете придбати цей аромат, не тільки підтримуючи Україну, а й ви колекціонуєте парфуми, він точно вартий бути у вашій колекції. Ну, а на цьому це, напевно, було все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Може, ви дізналися з нього для себе про якісь нові, цікаві парфюми. Якщо у вас залишилися питання, будь-які, дайте мені знати у коментарях, давайте поспілкуємося. А мені вже ж було би цікаво дізнатися про ті аромати, які ви носите цього літа. І я дуже сподіваюся, що ви у безпеці, у вас все гаразд. І не забувайте, що ми рухаємося разом до перемоги. Тому я бажаю вам гарного настрою і гарного початку осені. Я знаю, що це відео може вийшло трішки пізно, але краще пізно, ніж ніколи. До речі, мені дали запит на нього у коментарях, і якщо у вас є якісь запити, і вам було б цікаво побачити той чи інший контент, дайте мені знати у коментарях. Ще раз хочу повторити питання, що чи вам цікаво побачити влог Левів на джипі, бо я знімала, але потім стільки усього почало відбуватися, що я просто забула його змонтувати. Бо зараз мені ще треба там до університету написати доклад, звіт на 30 сторінок з, знаєте, такою теоретичною підкладкою, а я це дуже не люблю робити, ще й німецькою, і праці взагалі багато, і я вчора була на прививці і втратила свій добру притомність, тому, ну коротше, багато усього коїться, але я все ж таки вирішила підсумувати для вас моє парфюмерне літо, якщо його можна так назвати. І сподіваюся, що це відео, незважаючи на те, що воно вийшло дуже довгим, вам сподобалося. Якщо так, будь ласка, поставте пальці вгору, це реально допомагає
моїм відео, просунутися, знаєте, у рейтингу. А я хочу розвивати український YouTube, і мене дуже тішить бачити те, наскільки багато контенту українською зараз виходить на цій платформі. Тому якщо ви хочете підтримати мій канал, обов'язково підпишіться прямо зараз, активізуйте цей колокольчик, щоб вам приходили сповіщення, коли я щось нове викладаю. Ну і давайте чатитися у коментарях. Дякую за перегляд, гарного вам дня і слава Україні! Па-па!